Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати гільзовку алюмінієвого блоку від автомобіля Ford Focus. Пішла тріщина по циліндру, ми вирізаємо чугунні вставки і будемо гільзувати гільзами з верхнім бортом. Так як пішла тріщина, нам прийдеться тут робити гільзи на хльост. Тобто ми спочатку гільзуємо перший і третій циліндр, потім другий і четвертий. Блок ми розташили, поставили фен підігріває блок, гільзу опускаємо в жидкий азот, гільза охолоджується, блок розширяється і ми гільзу просто вставляємо. Після того, як ми вставили гільзу на жидкий азот, їх обов'язково нам потрібно буде допресувати. Якщо гільзи ми не допресуємо, гільзи наші гільзи просядуть. Коли ми загільзували перший, третій, другий, четвертий циліндр, вони стіформірувались. Через те ми їх знову розточимо і вже будемо гільзувати. Коли загільзували ми два циліндри, ми шліфуємо блок по плоскості для того, щоб у нас була плоскость по гільзам і ми могли наші гільзи дожати. Щоб гільзи зайняли свою саму нижню мертву точку, щоб вони в нас вище мінімума свого не піднімались. Ми загільзували, дожали і гільзуємо другий і четвертий. Зараз ми вирізаємо борти на хльост. Точно таким самим способом на азот гільзуємо. Коли ми вставляємо гільзу в азот, температура азоту мінус 196 градусів. Наша гільза звужується буквально на 10 соток приблизно, там плюс-мінус. І ще блок розширяється наш на соток 8. Тобто феном ми підігріваємо, дивимося, що наш блок розширився на 8 соток, тоді можемо вставляти. У нас буде зазор 18 соток, але зазор цей він мгновенний. Тільки вставили гільзу, зазор зразу пропадає. У вас є буквально там 2-3-4 секунди, не більше. Бо потім вже у вас гільза заклине і вам прийдеться її випрацьовувати. Ставимо фальшплиту. Фальшплиту ставимо для того, щоб розтягнути блок. Коли ми ставимо головку на автомобіль, наша головка розтягує блок. І циліндри вже міняють свою геометрію. Через то перед розточкою і хунінговкою ми ставимо фальшплиту. Головки і фальшплиту імітацію коробки. Також коробка наша розтягує наш алюмінієвий блок. Коли блок чугунний, також розтягує, але не так як алюмінієвий. Алюмінієв розтягує до 2 соток. Далі йде хунінговка, шліфовка по плоскості. І на цьому наша робота закінчується. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх і не забувайте підписатися на канал, щоб було багато цікавих відео. Всім дякую за увагу.